На засіданні комісії, що відбувалось у приміщенні комунарської райадміністрації, крім представників служби у справах дітей, були присутні батьки та їхні адвокати. Журналістів через карантин на засідання не допустили. Рішення комісії прокоментував заступник голови комунарської райадміністрації Володимир Кузьменко. Наших психологів і спеціалістів заключення бажано, щоб вони знаходились в тій же обстановці, в якій вони перебували до цього. От скажіть, якщо ви живете в своїй квартирі або в квартирі, яка на одну кімнату більше, але в орендованій, то де краще? Це головний фактор, яким ви користувалися? Ні, не головний. Ну от там, що там подивитися матеріальний стан. Не прийнято до уваги взагалі очевидний факт. Більше року діти ізольовані від матері, фактично. Протиправно ізольований від матері. Бо, по-перше, він позбавив свою колишню жінку житла, вигнав її з дому. По-друге, він систематично порушував графік побачень. Є десятки звернень до поліції, яка взагалі не працює. Є відкрите кримінальне провадження щодо насильства в сім'ї, де Юлія Груздова визнана потерпілою. Слідство не ведеться, немає поліції в країні. Сама Юлія не стримувала сліз. Вже 4 місяці мій чоловік не дає мені бачитися з моїми дітьми. І ніхто на це ніяк не реагує. Взагалі. Вся справа лише в тому, що я просто захотіла з ним розлучитися. Через його пияцтво, через те, що всі 4 роки нашого подружнього життя він майже не випускав мене з квартири, він не давав ніяких грошей, він забирав у мене телефон, він забороняв мені спілкуватися з сусідами. Юлія розповіла, колишній чоловік вигнав її з дому торік влітку. Всі її речі і документи залишились у квартирі. Зараз він проживає там з її братом. Обидва не працюють, проживають на аліменти, які сплачує Юлія. Належних умов для дітей віком 3 та 5 років там немає. У 2019-му Юлія Груздова звернулась по допомогу до громадської організації «Безмежність». Розповіла свою сімейну історію. Представники об'єднання зосередили зусилля на юридичній та правовій допомозі молодій матері. За словами голови організації Олени Білої, після тривалого листування з комунарським органом опіки та піклування лише збільшили час на спілкування матері з дітьми – 6 годин на тиждень під наглядом батька. Коли я туди приходила, там було не прибрано, діти були якісь, не знаю, нервові. Дуже часто також я помічала на дітях синяки, ссадини. Двоє дітей знаходяться 24 години на добу в квартирі батька. Він не випускає їх на вулицю, він не водить їх до дитсадка. Згідно документів, які надав дитячий садочок номер 274, за весь цей рік діти були у садочку 13 днів. Сусіди підтвердили, що діти не виходять на вулицю. Сам Груздов стверджує, що він боїться викрадення. Спілкуватися з журналістами Суспільного після засідання комісії Володимир Груздов і його адвокат відмовились. Перервав чоловік і телефонну розмову. Начальниця служби у справах дітей Запорізької міської ради Наталія Сиворакша повідомила, знайома з цією сімейною історією. Те, що мама розказує зараз там в суді або на комісії, це тільки якісь розмови, більше нічого не скажу. І чому вона так робить, я теж не можу з'ясувати. Але вона не приходить в ті часи, які потрібно, або там якусь допомогу надати, бо діти звичайно замалі. Але мама, як мама, вона не состоялася, я так скажу, і факти не підтверджувались. Я була в хаті, я дивилася кімнати, я бачила речі, які є, що батько робив для цих дітей. Можу сказати, що таких батьків, аби кожній мамі на сьогодні те, що він справився з такими малими дітьми. Це деякі документи, що стосуються історії конфлікту. Заява від Нацполіції про відкриття кримінального провадження щодо Володимира Груздова за статтею 126 «Домашнє насильство» і визнання Юлії потерпілою. Письмові свідчення друзів та сусідів Юлії про асоціальний спосіб життя її колишнього чоловіка. Довідка про психічне та фізичне здоров'я матері. Зроблене Юлією відео, на якому зафіксовано, що Груздов не впускає в квартиру колишню дружину, яка прийшла привітати дитину з днем народження. Аудіозапис телефонної розмови Груздових. Ти справку зробила? На сифіліс, так. Да. А повністю медицинську, помимо сифілісу? Ну, зробай, будь любезна. Потім будемо розмовляти о зустрічах. Плюс комісія ж буде на наступній неділі. Я в курсі, подожди. Так, може, ти зробиш, щоб я знала, що діти можуть з тобою залишатися?
Документ із рішенням комісії з питань захисту прав дитини від 10 листопада передадуть до Комунарського районного суду Запоріжжя. Там же протягом майже півтора року триває процес щодо визначення місця проживання дітей після розлучення батьків. Наступне засідання суду призначене на 26 листопада. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.